Найближча мета України – отримати план дій щодо членства в НАТО. Про це український президент Володимир Зеленський заявив генсеку НАТО Єнсу Столтенбергу під час телефонної розмови, у якій, зокрема, порушили питання безпеки в Чорноморському регіоні та втілення реформ. Столтенберг наголосив, альянс підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. У відповідь Зеленський зазначив, наша держава зміцнює армію та впроваджує стандарти НАТО.